Доброго дня, шановні депутати. Відповідно до реєстрації на ранкове засідання позачергової сесії, другої сесії 8-го скликання зареєструвалося 19 депутатів. Відсутні Лутовський Сергій Миколайович, Войтович Оксана Григорівна і Гиріч Іван Парфирович є присутні, але він не реєструвався. Тому відповідно до статті 12, відповідно до частини 12 статті 46 закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є повноважною. Оголошую позачергову другу сесію 8-го скликання відкритою. Колеги, 9 грудня відзначали мій день народження Чонка минулого дня і Ковачук Світлана Іванівна. Хочу від себе особисто і від депутатського корпусу Мар'їнської селищної ради привітати їх з днем народження, побажати здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого в житті, щоб вони радували з життю, тішилися своїми здобутками. І всі свої сили направляли на розбудову нашої об'єднаної територіальної громади. Всього самого найкращого. Дякую. Дякую. Також хочу наголосити, що відповідно до регламенту Мар'їнської селищної ради в цьому скликанні статті 13 у сесійний період пленарні засідання Ради проводяться з 10 до 11.50, з 10.20 до 14.00, з 15.00 до 18.00, якщо Радою не прийнято іншого рішення. Відповідно до статті 42 регламенту, час для доповіді 10 хвилин, виступу 10 хвилин, співдоповіді 5 хвилин, запитання 1 хвилина, озвучення про позиції 2 хвилини.
Прошу секретаря селищної ради розпочати ведення протоколу. Дівчина комісія зайняла свої місця, готова до своїх виконання обов'язків. Поіменне голосування є. На порядок денний другої позачергової сесії Мар'янської селищної ради винесено 17 питань. Чи є пропозиції щодо порядку денного? Можна голосувати за порядок денний за основу? Прошу голосувати. Нема пропозицій за уваги. Прошу голосувати про затвердження порядку денного другої позачергової сесії Мар'янської селищної ради за основу і в цілому. Буганов. За. Драчун. За. Василюк. За. Василенко. За. Войтович Оксана відсутня. Оголошено. За. Гель. То що, то не голосують? Ні. Не голосують. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич Оксана. За. Купресюк. За. Лотоцький відсутній. Мацеюк. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. Тарасовська. За. Шарковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. За. 19 за. Рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про внесення змін до рішення про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Мар'янівської селищної ради за номером 1/10 від 3 грудня 2020 року. Прошу голосувати за проєкт рішення за основу. Чи є пропозиції чи доповнення до порядку до даного питання? Нема. Зачитаю проєкт рішення. Про внесення змін до рішення про затвердження переліку та персонального складу постійних комісій Мар'янської селищної ради за номером 1/10 від 3 грудня 2020 року. Внести зміни у додаток про постійні комісії Мар'янської селищної ради, а саме вилучити зі складу комісії з питань промисловості, будівництва, транспорту, зв'язку, торгівлі та побуту, житлово-комунального господарства та підприємства члена комісії Гиля Івана Парфировича та затвердити додаток у новій редакції. Зачитаю склад комісії. Склад постійних комісій Мар'янської селищної ради. Постійна комісія з питань бюджету, фінансів, планування, управління, власності, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, депутатської діяльності та етики, дотримання прав людини, законності та правопорядку. Голова комісії – Сторожук Олена Вячеславівна. Члени комісії – Чонка Наміла Євгенівна, Лотоцький Сергій Миколайович, Ковальчук Світлана Іванівна, Шанковська Наталія Олександрівна, Шоцький Микола Степанович. Постійна комісія з питань сільського господарства, соціального відродження села, регулювання земельних відносин, екології, раціональне використання природних ресурсів. Голова комісії – Ковальчук Марія Васильівна. Члени комісії. Стецюк. А то ж ми внесли зміни минулої сесії. Була пропозиція внести зміни. Я записала. Голова комісії Сицюк Михайло Михайлович, члени комісії Войтович Оксана Григорівна, Куцевич Оксана Васильівна, Купресюк Анатолій Павлович, Озірський Андрій Володимирович. А я що? Марія Васильівна. Заступник Войтович.
Постійна комісія з питань промисловості, будівництва, транспорту, зв'язку, торгівлі та побуту, житлово-комунального господарства та підприємства. Голова комісії Василюк Володимир Юрійович. Члени комісії Прокопчук Микола Сергійович, Волошина Руслана Віталіївна, Мацівюк Валентина Євгенівна. Постійна комісія з питань освіти, культури та туризму, духовності, охорони здоров'я, материнства у справах сім'ї, молоді та спорту, соціального захисту населення. Голова комісії Богоносний Ігор Михайлович. Члени комісії Яню Галина Іванівна, Братчун Володимир Михайлович і Тарасюк Оксана Миколаївна. Є пропозиції? Нема. Вчора на комісії всіх депутатів не було. Можемо зробити порівняно. Чотири групи, чотири комісії по 5 день. Ваше буде. Двох комісіях по 6, двох по 4. Може перенести по одній людині? Відповідно, ми можемо вносити зміни, і я пропоную на слідчій сесії узгодити на комісії це питання і винести це питання щодо складу комісії, винести на слідчу сесію. Ми це питання узгодимо. Хоча більше пропозицій нема. Ставлю на голосування за основу і в цілому проєкт рішення про внесення змін до рішення про затвердження переліку та персонального складу постійної комісії Мар'янської селищної ради від 1.10 за номером 10.1.10 від 3 грудня 2020 року. Прошу голосувати. Богонос. За. Брачон. За. Василюк. За. Василенко. Волошина. Так. Гель. Ну, а тут як правильно писати, вона не буде зможна. Ну, але ж він не має, його не голосує, ми пишемо в колонку. Ну, так, але його заяви не було. Не голосує. Ну, але в складі він ж не зареєстрував, він не є. Десь, у нас тут, якщо плюс один не голосує, 20 виходить. Тут щось не він не зареєстрований. Тут пише, зареєстрований, значить 19. Якщо він не зареєстрований, значить він правильно тут відобразити. Цього зареєстровано на сьогоднішній день. Його там немає. Немає. Так. Так ми його і тут не маємо писати, no. Бо не голосували, якщо no. Його пише, якщо він не no. Голосував, то сума має зійти. No. No. Подивіться. Значить він відсутній. Чи я? Як правильно? Або 20 писати, а і не голосує. 19 зареєструвалося. Так. Від 19 проводимо голосування. Так. Так його, так його не писати нікуди. Бо не голосує, має бути до в сумі. Тут, якщо не голосує, сумі. Має бути сума має бути і буде 20. Розумієте? От я правильно тут помилки. Не голосує, якщо ми його сюди чи він відсутній, чи він, то має бути 20. Хочеш поставити це? Ну, одно. Так. От то вже з тим попливо, що. Ковальчук Світлана. Утрималась. Порфирович тільки наробить клопот. Ковальчук вже, за? Поцелить. Куприсюк. За. Лотоцький відсутній. Мацію. За. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Тарасовська. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. За. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16 за, рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про внесення
змін до рішення про затвердження старости Бужинського старостинського округу за номером 1/17 від 3 грудня 2020 року. Ставлю на голосування за основу даний проєкт рішення. Прошу голосувати. Чи будуть доповнення, зміни до даного проєкту рішення? Нема. Ставлю на голосування за основу і в цілому проєкт рішення про внесення змін до рішення про затвердження старости Бужинського старостинського округу за номером 1/17 від 3 грудня 2020 року. Внести зміни до рішення про затвердження старости Бужинського старостинського округу за номером 1/17 від 3 грудня 2020 року та викласти пункт перше рішення в такій редакції. Затвердити Гиля Івана Парфировича на посаду старости Бужинського старостинського округу та сіл Скригове та Пілгане. Прошу голосувати по даному питанню за основу та в цілому. Богонос. За. Брачон. За. Василюк. За. Васюренко. Вівтоне, я Войтович. Відсутнє. Волошина. Ковальчук Світлана. Марія. За. Куцевич. Куприсюк. За. Лотоцький. Відсутній. Матіюк. За. Огірський. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Тарасовська. За. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. За. Так, 19 за. Рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання про затвердження старости Цельського старостинського округу. Прошу голосувати по даному питанню за основу. Вношу пропозицію на посаду старости Цельського старостинського округу Лема Ярослава Степановича. Чи будуть пропозиції, зауваження? Немає. Ставлю на голосування за основу і в цілому проєкт рішення про затвердження старости Цельського старостинського округу. Затвердити Лема Ярослава Степановича на посаду старости Цельського старостинського округу. Прошу голосувати по даному питанню за основу і в цілому. Богонос. За. Брачон. За. Василюк. За. Васюренко. Отримано. Войтович. Відсутня. Волошина. За. Гель. Не голосує. Ковальчук Світлана. Отрималось. Ковальчук Марія. За. Куцевич Оксана. Куприсюк. Утримався. Лотоцький. Відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Тарасовська. За. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. За. П'ятнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідуючого питання. Про затвердження старости сіл Галичани, Хмельницьке, Новий Зборище. Ставлю на голосування дане питання за основу. Прошу голосувати.
Вношу пропозицію як кандидата на старосту сіл Галичани, Новий Збориш, Хмельницьке, Папіж Марію Ярославівну. Будуть пропозиції доповнення? Можна, ставлю на голосування за основу в цілому. Проєкт рішення про затвердження старости сіл Галичани, Новий Збориш, Хмельницьке, затвердити Папіж Марію Ярославівну на посаду старости сіл Галичани, Новий Збориш, Хмельницьке, присвоїти 13 раз посадові особам села Сурдування в межах простої категорії посади. Прошу голосувати. Богонос. За. Брачун. За. Василюк. За. Васюренко. За. Войтович відсутній. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лосовський відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. Да. Сторожук. Да. Стецюк. Да. Тарасовська. Да. Шанковська. Да. Шоцький. Да. Чонка. За. Да. Янюк. Да. 19 за. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про реорганізацію Галичанської Стрійської сільських рад шляхом приєднання до Мар'янської селищної ради. Ставлю на голосування проєкт рішення за основу про затвердження про реорганізацію Галичанської сільських рад шляхом приєднання до Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати. Чи будуть пропозиції чи доповнення до даного проєкту рішення? Чи необхідно зачитати? Чи ви ознайомлені з даним проєктом рішення? Ні, не треба. Ставлю на голосування за основу і в цілому. Проєкт рішення про реорганізацію Галичанської, Скрігівської сільських рад шляхом приєднання до Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати. Богонос. За. Брачун. За. Василюк. За. Васюренко. За. Войтович відсутня. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лопоцький відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. За. Тарасовська. За. Шанковська. За. Шонський. За. Чонка. За. Янюк. За. 19 за. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про виконання бюджетів Мар'янівської селищної ради, Скриївської, Галичанської сільських рад, Луцького району у завершенні бюджетного періоду. Ставлю на голосування за основу проєкт рішення про виконання бюджетів Мар'янської селищної ради, Скриївської, Галичанської сільських рад, Луцького району до завершення бюджетного періоду. Прошу голосувати за основу. Чи будуть доповнення чи пропозиції по даному проєкту рішень? Нема. Чи необхідно зачитати весь проєкт рішення? Ні. Ставлю на голосування за основу і в цілому проєкт рішення про виконання бюджетів Мар'янської селищної ради, Київської ради, Галичанської сільської ради, Луцького району до завершення бюджетного періоду. Прошу голосувати. Богонос. За. Брачун. За. Василюк. За. Васюренко. За. Войтович відсутній. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лотоцький відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Тарасовська. За. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За.
Янюк? 19. Це рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про виготовлення печаток та штампів виконавчого комітету Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати за основу проєкту рішення про виготовлення печаток та штампів виконавчого комітету Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати. Чи будуть пропозиції по даному питанню, доповнення? Чи необхідно зачитати весь проєкт рішення? Ставлю голосування за основу в цілому проєкт рішення про виготовлення печаток та штампів виконавчого комітету Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати. Богоносов. За. Брачун. За. Василюк. За. Лісаренко. За. Зайкович відсутня. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лотоцький відсутній. Мацію. За. За. Озірський – за. Прокопчук – за. Сторожий – Стецюк. За. Тарасовська – за. Шанковська – за. Шоцький – за. Чонка – за. Янюк – за. 19 – за. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про створення служби у справах дітей Мар'янської селищної ради. Прошу голосувати за основу проєкту рішення про створення служби у справах дітей Мар'янської селищної ради. Чи будуть питання, доповнення щодо даного проєкту рішення? У мене буде питання. Прошу. Скажіть, будь ласка, нам уточніть кількість людей, які будуть працювати в цій службі. Три штатних одиниці. Можна ставити на голосування дане проєкт рішення за основу в цілому. Прошу голосувати за проєкт рішення про створення служби у справах дітей за основу і в цілому. Богонос. За. Брачун. За. Василюк. За. Васюренко. За. Войтович відсутня. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лосоцький відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Тарасовська. За. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. За. 19. За. Рішення прийнято. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду слідчого питання. Про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Прошу голосувати по даному питанню за основу. Чи є пропозиції доповнення по даному питанню? Чи необхідно зачитати проєкт рішення, чи ви з ним ознайомлені? Не треба. Ставлю на голосування за основу в цілому проєкт рішення про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів. Прошу голосувати. Богонос. За. Брачун. За. Васюренко. Василюк. Васюренко. Войтович відсутня. Волошина. За. Ковальчук Світлана. За. Ковальчук Марія. За. Куцевич. За. Куприсюк. За. Лотоцький відсутній. Мацію. За. Озірський. За. Прокопчук. За. Сторожук. Стецюк. За. Старосовський. Не голосую. Шанковська. За. Шоцький. За. Чонка. За. Янюк. 18 за, 1 утримався, рішення прийнято. 1 не голосує, рішення прийнято. Дякую, рішення прийнято. Вашого дозволу я зроблю
хвилиночку перерви, тому що зараз ми будемо переходити до розгляду фінансового питання. Я хочу запросити пані Катерину Євгеніївну як доповідача, якщо будуть у вас питання. Я знаю, що не йде, тому чому? Що йде, в мене йде запис. У мене йде запис, тому що я в останній момент підключала інтернет. Ні, давайте, ми сьогодні гарно працюємо. У мене є запис, я його... То запис можна потім вирізати, вставити. Так, давайте так, що була трансляція постійна. Трансляцію, дайте трансляцію, люди чекають. Не маю пароля до інтернету. Давайте, давайте трансляцію, хай йде постійно трансляція. Що, якісь там проблеми? Ні, я інтернет відключала в останній момент. Ну, чекайте, відключайте, бо люди дійсно селища зацікавлені, вони дивляться пряму трансляцію, як завжди. Ну, тоді робимо хвилин 15 перерв. Добре, хороше. Значить, чекаємо. Є, поступила пропозиція. Зробити перерву. Зробити перерву на 15 хвилин. Для того, щоб поладити технічні засоби трансляції. Прошу голосувати. Оголошую перерву на 15 хвилин. Thank you.